було це ще в далекому дитинстві радянському. Я був таким собі звичайнісіньким хлопчиком, значить, як мене називали, мальчик-вішенка такий, ви знаєте, окулярик, такий огрядненький, маленький. І були у нас тоді дитячі такі журнали, там «Веселі картинки» там і такі інші. І от у «Веселих картинках» це був всесоюзний журнал. Була така собі мальована історія, як це зараз називається, комікс. Ну, ми тоді таких слів не знали, просто, значить, мальована історія була. Як якісь там школярі прогулялися сонячною системою. Ну, і там були такі моменти, які мене просто вразили і обурили. Наприклад, от там ця от екскурсія школярів, що там дітей полетіла на Юпітер. Вона висадилася на Юпітер і знайшла там нові рослини. Утік-ютік, затік-натік. І також потім, я пам'ятаю, ну, це був стандарт такий, заяложений штамп. Полетіли там на Сатурн і покаталися на тільцях Сатурну, як на каруселі. Значить, я читав різні розумні книжки, мені батьки купували. І тому я знав, що гравітація в 10 раз більша, ніж на Землі. Значить, якщо туди висадитися, тебе розплющить. Взагалі загадкова планета, там всякі ці бурі, оце от червона пляма, оце, значить, гігантський ураган, який там стабільно чогось собі крутиться. Які там можуть бути утіки, ютіки, садіки, натіки? Що за рослини? Що за маячня? І потім я знав, що, ну, так би мовити, не можна кататися на кільцях Сатурну, бо насправді це ми з Землі бачимо кільця Сатурну, ніби того не щільні там, суцільні, а насправді це просто потік там каменюку таких от брил всяких різних, також льоду, ну, коротше, і він просто обертається навколо Сатурну шаленою швидкістю, і з Землі, ну, це бачиться як щільні такі кільця. Значить, тому на них не можна, як на каруселі, сісти і прокататися. Я народився в січні, значить, я козиріг, а маленькі козироги, вони абсолютно не переносять, коли з ними оце отак от панькають. Отікуй, маленький, хай, осінький. Розумієте? А тут я відчув, що всесоюзний журнал зі мною таким чином панькається, що полетіли там на Юпітер, полетіли на Сатурн. Значить, це мене обурило. І я почав собі уявляти, як би ця подорож відбулася насправді. Ну, уявляв, значить, і тут у мене такий народився там, типу, сюжет, що вже там не школярі, а нормальна така експедиція по планетах сонячної системи. Ну, вони полетіли на Юпітер, але я там це написав, що, значить, із-за надвисокої гравітації вони там на такий-то супутник його, значить, висадилися. І тут же вони зіткнулися з якимось іншопланетянами, які теж досліджували сонячну систему, вони прилетіли, значить, але це було не їхня система, от, так мовити, вони роздивлялися, що там як, і вони же там же і зробили собі базу. І от як земляни з ними зустрілися там, ну, звісно, все закінчувалося миром і дружбою, хоча там з різними там трагедіями, там потім розлетілися, потім через багато років повернулися, знову зустрілися, отаке от. От поступово я собі цю історію склав, і коли мені було десь між 11 і 12 роками, точно вже не пригадаю, на жаль, значить, я купив такий цупкий, такий дебелий радянський альбом для малювання, і всю цю історію від руки написав з картинками. І от коли я цю епохальну свою працю закінчив, я зрозумів, що я спіймав такий кайф, що від нічого кращого в житті та бути просто не може, ніж от писати які різні історії, розповідати людям. Ну, щоправда, десь через півроку я цей альбомчик особисто на смітнику спалив. Ну, це в якості самоцензури, бо я потім воно відлежалося, і я побачив, що воно не таке досконале, як пишуть там дорослі книжки. І
І тому я зробив такий акт самоцензури. Ну, тим не менш, я вже знав, що як би там моє життя не склалося, а колись я таки стану прозаїком-фантастом. Не просто письменником, не просто там поетом чи драматургом, а саме прозаїком, не саме фантастом. Оце от звідти я знав, і це була така дурнувата дитяча мрія –